Від збільшення власного виробництва до справедливих цін на газ. Від індексації пенсій до обговорення шляхів досягнення миру на Донбасі в стінах Європарламенту. Такі теми сьогодні порушували кандидати в президенти. Що обіцяли політики? Дивіться у дайджесті. Купуй українське, плати українцям. Збільшення власного виробництва – запорука сильної економіки, вважає Олег Ляшко. Політик на зустрічі з представниками бізнесу пообіцяв підтримувати українського виробника. Пропонує зменшити податкове навантаження і забезпечити вітчизняні підприємства держзамовленнями. Не може мати сильну країну без сильної економіки. Тому сильна економіка, нові робочі місця, подолання бідності, збільшення зарплат, справедливі ціни на комуналку, на ліки, на продукти харчування, повернення заробітчан із-за кордону – це ключ до нашої сили. Механізми для відновлення економіки – це максимальна підтримка національного виробництва. Мій пріоритет як президента – це підтримка національних виробників. Перший свій ключовий закон, який я підпишу – купуй українське, плати українцям, щоб українці заробляли в рідній країні, щоб ми більше виготовляли продукції, більше продавали, отримали валюту, стабільна гривня, стабільні ціни. Повинні бути проєктні рішення. Коли буде «Купуй українське», в тому числі повинні бути проєктні рішення. Ну, наприклад, чому по нашим полям мають ходити іноземні комбайни та трактори. Ми самі можемо це виробляти. Індексацію пенсій, яку розпочали 1 березня, проводитимуть щорічно, заявив Петро Порошенко. Перерахунок зробили для 8 мільйонів українців. Середня доплата – 225 гривень. Тим, хто отримає мінімальну пенсію, виплатять по 2400 гривень разово. Це стало можливим завдяки коштам, отриманим від розмитнення автівок з єврономерами, каже Порошенко. Індексація пенсій і, відповідно, зростання рівня життя пенсіонерів будуть проводитися щорічно. Ми для цього проводили реформи, для того, щоб заробити ресурс. Найбіднішим пенсіонерам, які постраждали найбільше від російської агресії і гібридної війни, розроблена спеціальна програма відновлення індексації 15-16 року. За рахунок чого? За рахунок євроблях. Надійшло на рахунки пенсійного фонду 13 мільярдів 600 мільйонів гривень. І всі ці кошти зараз будуть спрямовані пенсіонерам. Українці мають платити вдвічі менше за комунальні послуги, вважає Юлія Тимошенко. Вона на Хмельниччині. Каже, керується рішенням окружного адмінсуду Києва. Він напередодні постановив, підвищення цін на газ 2016-го було неправомірним. Тож і нинішні ціни не обґрунтовані. Про заплановане на травень здорожчання теж не може йти мови, вважає Тимошенко. Суд прийняв рішення, що не обґрунтовані ціни на газ в Україні, що вони неймовірно завищені. І це рішення суду, а я вас з ним вітаю, це є основа для того, щоб переглянути президенту новому всі тарифи. Тому що і тарифи на тепло – це вартість газу, і тарифи на гарячу воду – це вартість газу. І ми з вами абсолютно точно знизимо ціну на газ вдвічі. І як наслідок тарифи на тепло і гарячу воду. Мирний план для Донбасу в Європарламенті оголосив Олександр Вілкул. Опозиціонер провів низку зустрічей з політиками та іноземними ЗМІ. Депутати Європарламенту зазначили, пропозиції Вілкула реалістичні і обґрунтовані. До того ж, збігаються з європейським баченням шляху припинення війни на Донбасі. Есть все инструменты для того, чтобы восстановить мир на Донбассе. Нет только политической воли. Это хорошо понимают и украинцы, и европейские политики. У меня есть и сила, и политическая воля для того, чтобы бороться за мир и быстро добиться результата, добиться мира. Я представил в Брюсселе свой мирный план. Он четкий, он конкретный, он полностью находится в рамках и минского, и нормандского формата. И он пользуется огромной популярностью и огромной поддержкой внутри страны. Я иду в президенты для того, чтобы добиться мира и направить страну на нормальное развитие. Юлія Барвинська, сьогодні, канал «Україна».